Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні особлива для нас дата, адже 100 років тому сталося те, про що мріяли українці, а саме незалежність. А 99 років тому відбулося об'єднання ЗУНР та УНР в одну державу. І саме тема соборності є темою сьогоднішньої нашої програми, і про це ми будемо говорити із гостем. Біля мене стоїть Микола Лазарович. Доброго вечора. Вітаю вас. Микола Лазарович є професором ТНЕО та доктором політичних наук. Отже, ми будемо говорити сьогодні про соборність і об'єднання, але спершу хочу, аби ми переглянули відеоматеріал про те, яким цей день є в історії України. «22 січня – особлива дата для української історії. В першу чергу, це день, коли після багатьох років Україна повернула свою незалежність. Прийняття 4-го універсалу Центральною Радою і проголошення самостійної Української Народної Республіки – знакова подія, яку чекали українці роками. 22 січня 1918 році – це Українська Народна Республіка фактично опинилася вже під таким значним ударом з боку московських військ, і часу для того, щоб створити потужну українську армію, про те, щоб знайти, скажімо, фінансові ресурси для подальшої, скажімо, війни в історії своєї державної незалежності, звичайно, що не було, але подальші кроки і взагалі, скажімо, бій під Крутами, де, власне, спинив на кілька днів наступаючі московські війська на території України, дали можливість підписати Брестський мирний договір, де, власне, було і навіть, скажімо, радянська Росія визнала Українську Народну Республіку поряд з Австро-Угорщиною, з Німеччиною, іншими державами, власне, скажімо, визнала Українську Народну Республіку як суверенну державу. Рівно через рік, 22 січня, стає ще важливішим днем. Проголошений в Києві на Софіївському майдані акт злуки об'єднав ЗУНР і УНР – українців Західного регіону із українцями на Дніпрянщини в єдину українську державу. Цю заяву всі учасники на Майдані сприйняли довготривалими оплесками. Після урочистих промов там відбувся військовий парад Галицького легіону січових стрільців, якими командував полковник Євген Коновалець. Східну сторону переднього чотирикутника на Софіївському майдані тримав сформований у Тернополі «П'ятий курінь» – комендант-сотник Микола Королюк. В обласному архіві збереглися списки тернопільських військових у складі УНР та УГА. У той документ був складався вже в 30-х роках польської поліції. І вони складали такі списки, вони в нас є тут, тут є на виставці. І хоч незалежність України тоді тривала недовго, українці ще довго відзначали 22 січня – День Соборності України. В архіві є такі цікаві документи про відзначення річниць Соборності і бою під Крутами Академії Свята Кру проводилися, але суто за часів Польщі, тобто до 39-го року. Є документи, такі зустрічаються. Ну і ще є кілька таких публікацій в газетах, це вже за окупаційний період трошки є такі деякі публікації суто в газетах. За радянських часів. Як таких відомостей, документів немає взагалі. Не зустрічалося, принаймні в наших фондах архіву воно не зустрічається. Проводилися такі урочисті академії, є програми тих академій. Там читалися вірші, співалися пісні. Це все таки були то суто такі вечори, такі проводилися товариством просвіта, рідна школа, тобто такі суто музичні такі академії проводилися. Прагнення знову бути незалежними українці не розгубили навіть за роки Радянського Союзу. 21 січня 1990 року вони живим ланцюгом об'єднали Україну. Мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ, зробили ще один крок до здобуття незалежності України. Ця акція була однією з наймасштабніших у світовій історії. Це тоді була перша така наймасштабніша загальноукраїнська акція, і вона в Тернополі була дуже масовою. Ми тоді фактично стояли в ланцюгу єднання в районі дамби Тернопільського ставу. Хочу сказати, що по Тернополю стояла вона настільки густо, що в деяких місцях плече в плече. Тобто настільки було багато людей. Настрій був дуже піднесений, радісний, веселий. Це було справді таке щось надзвичайне на ті часи. Я думаю, що це привело до появи цього референдуму 1 грудня.
Відзначення Дня Соборності 22 січня 2014 року затьмарили криваві події на Майдані. В цей день загинули від вогнепального поранення перші герої Небесної Сотні – Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Трохи пізніше розпочалося загарбання Криму та військові дії на Сході, а питання єдності знову набуло актуальності. Я нагадаю, ми працюємо наживо. Долучайтеся до розмови. Телефон 25-25-97. А до вас питання. Ми переглянули зараз про події 22 січня, які відбувалися впродовж цих 100 років. Досить така цікава дата, оскільки об'єднує вона дуже багато таких важливих для українців подій. Для вас цей день в першу чергу поєднується з яким фактом? З чим ви його асоціюєте і відзначаєте? Ну, я історик, і з цією подією у мене асоціюється дуже багато подій. Власне, починаючи із фактично Київської Русі, коли князі боролися за об'єднання держави, за зміцнення держави, потім Галицько-Волинської держави. Потім, на жаль, сталося так, що ми потрапили під владу інших держав, але й тоді, на якомусь певному етапі, починається, якби, шлях, зароджується ідея соборності. Скажімо, коли було проголошено Головну Руську Раду, а це під час революції 1848-49 років у Галичині, загалом ця революція по всій Європі була, то тоді промовці казали, що ми є частиною великого українського народу, який розташований по обидва боки Дніпра, який має свою мову, має свою історію. Згодом, власне, вже в другій половині 19 століття про ідею соборності говорять і не лише говорять, але й практикою підтверджують, коли до нас в Галичину приїздить Михайло Драгоманов, Пантелеймон Куліш, Михайло Грушевський, інші діячі. Наші західні діячі їздять до Надніпрянщини, а приїздять сюди, бо у нас вільніший був якби політичний простір, де можна було чогось досягти. У 1890 році було створено політичну партію, яка називалася Українсько-Руська радикальна партія. Але українська і руська – це є синоніми. А чому так називалося? Тому що у нас населення називало себе русинами, а свою мову – руською. А там, на Надніпрянщині, називали себе українцями, а мову свою – українською. Але на той час ці слова були заборонені. Але щоб показати, що ми один народ, власне, українці західні почали переходити з терміну «русин» на термін «українець», з терміну «руський» на термін «український». Бо це, ще раз наголошую, є синоніми. І наша найперша держава, Київська Русь, там населення себе звало русинами. Ми є спадкоємцями цієї держави. Власне, у 1914 році українські січові стрільці так само боролися за ідею соборності. В них була ідеологія, і ця ідеологія базувалася на трьох складових. Це самостійність України, це соборність України і опора на сили власного народу. Хочу, щоб ви уточнили, під терміном соборності, що розуміється в першу чергу? Адже це не лише територіальна єдність, так? Ну, якщо говорити про термін «соборність», то такий термін має місце, починаючи з кінця 19-го, початку 20-го століття. Термін «соборності» передбачав об'єднання українських земель в одній українській державі. Тобто територіально, раз? Територіально, державно. Ну, і зрозуміло, що на духовному рівні це вже працювали люди, коли обмінювали. На духовному рівні це дуже цікаве питання. Що має бути єдине? Мова, релігія? Що об'єднує? Ну, я вам скажу так. Якщо місточок робити в сьогоднішній час, якщо би Україна була україномовною, з українською, єдиною українською помісною церквою, тих страшних речей, які ми маємо з 2014 року у нас не було б. А там користуються, що ми роз'єднані мовно, що ми роз'єднані релігійно. І це проблема, тому що Росія бачить, що є, скажімо, якісь певні аспекти у нас, на яких можна зіграти. І мовне питання, і вони там, відповідно, це питання починають педалювати. Але ті опитування на Донбасі до війни, до революції, вони показували, що мовне питання їх дуже мало цікавило. Їх цікавило питання, власне, добробуту, нормального життя, щоб діяли закони і тому подібне.
Але коли про одне постійно говорити, то це десь, напевно, якась частина починає брати собі на озброєння. В цьому вся проблема. А загалом соборність – це, власне, і територіальна, це державна і духовна. Я думаю, ми на вірному шляху. Є дуже багато проблем, але ми йдемо до тої соборності, в тій її іпостасі, яка, ну, є найвищим виявом будь-якого народу і будь-якої держави. Єдність ментально всіх людей апріорі неможлива. Не всі можуть мати один погляд на 100%. Яка має бути відсотковість, так би мовити, якщо ми можемо математично говорити? Ні, тут говорити, про відсотковість не варто говорити. Є інші держави, і ми просто дивимося, як відбуваються ті події в інших державах. Для будь-якої цивілізованої держави, ну, нема проблеми, щоб хтось казав, що мені не подобається, там, скажімо, державна мова, чи мені держава не подобається. Вони це сприймають як даність, як власне народження, як своїх батьків. Так має бути. А в нас поки що ці проблеми ще не вистоялися, не стали такими, які приймає все суспільство. І ми до цього тільки йдемо. А що стосується відсотків, ну, тут не може бути відсотків. Люди повинні зрозуміти, що чим краще буде країні, чим міцніша економічно, політично, військово буде країна, тим краще буде жити людям. Вони будуть захищені, вони будуть мати роботу. Вони, зрештою, будуть мати перспективи для себе і для своєї сім'ї, для своїх дітей. Цікавить питання, коли українці були найбільш соборні. Бо якщо говорити про відсотки, і чому я почала говорити про відсотки, для прикладу, ми пам'ятаємо, що під час референдуму 1 грудня 91-го року, в якому взяли участь 84% населення, трохи більше, ніж 84%, але тоді за незалежність проголосувало 90% людей. За результатами опитування соціологічного групою «Рейтинг», яке було в серпні, і вибірка була 2000 респондентів. Тоді, в серпні якого року? 17-го року. Тепер? Так, тобто це було десь півроку тому. Тоді 76% опитаних заявили, що якби сьогодні стояв вибір підтримувати проголошення незалежності України чи ні, то позитивна відповідь була б у 76%. І якщо порівняти ці дані із 2013 роком, то це дуже позитивні дані, оскільки тоді таких було відповідей лише 61%, підтримували би тоді незалежність. Тобто щось відбулося, щось змінилося за цей час. Якщо говорити по регіонах, то на Заході незалежність би підтримало 93%, а в центрі 76%, на півдні 66% і на Сході 64%. Трошки менше маємо. Власне, от хочеться запитати, коли все-таки, в який період історії України ми були максимально єдині і максимально соборні? Максимально соборні ми, звичайно, стали уже, коли почалися проблеми. Бо ми дуже часто не помічаємо тих речей, які є для нас повсякденням. Умовно кажучи, ніхто з нас ніколи не задумується про повітря, про кисень. А якби перекрили, перш за все, ми би думали тільки про це, бо без цього немає життя. І коли ми почали втрачати свої території, коли виникла проблема, загроза нашій державності, люди почали переживати, бо це своє. Всі народи цивілізовані мають свою державу. Що стосується тих цифр, дивіться, як воно. Я брав участь свого часу у власне, підготовці референдуму, був у референдумному штабі і 2 місяці працював у Сумах, в Сумській області. Тоді склалося так, що на кінець 90-х років магазини були, по суті, порожні. Україна мала дуже серйозний потенціал. І всі сподівалися, що Україна, коли перестане годувати Радянський Союз, що вона зможе це скерувати, спрямувати для своїх громадян. Одразу стане економічно успішною? Так. Так. Але не так сталося, тому що, на жаль, до влади прийшли і впродовж всіх років незалежності перебувають люди, для яких Україна не є первинною, домінуючою, для яких домінуючими є власні інтереси. І ті проблеми, які ми маємо в економічній сфері, та й не тільки в економічній, впродовж років незалежності, ми маємо ці проблеми, пов'язані з отим людським фактором. І люди розчаровуються певною мірою. Вони якби ототожнюють державу з тими
керівниками, які є на тому чи іншому етапі. Тому то, власне, і стрибають оті показники, якими вимірюють, власне, потяг до власної держави, підтримку власної держави і тому подібне. Я думаю, що якраз уже коли почалася війна, це якби оголило нерви людські, оголило совість людську, і це дійсно той реальний показник, і він доволі високий, як на мене, коли люди хочуть бачити свою країну, власне, незалежною і соборною. Але якщо до цього додасться, на сьогодні головний дефіцит у нас – це дефіцит совісті, справедливості. Коли буде в Україні справедливість, навіть якщо у нас не буде такого дуже високого рівня життя, як в західних країнах певний час, то я думаю, що цього буде достатньо на певному етапі. Справедливість. І тоді ще більше людей будуть підтримувати державу, будуть підтримувати її мову, власне, і соборність всіх частин української держави. Власне, це хотіла вас і запитати, що українців роз'єднує і що могло би їх об'єднати? На сьогодні багато що українців роз'єднує, і це нормально, тому що в кожній країні, в кожній державі є різні політичні партії. Ви бачите інколи і чи Сполучених Штатів, чи з інших країн, там між собою дискусії ведуть, суперечки, тому що вони мають якісь певні партійні такі постулати, цих постулатів дотримуються. Але це такі поверхові роз'єднання. Як тільки приходить певна проблема, люди забувають про свої партійні суперечки і стають плече в плече для того, щоб зберегти свою державу, для того, щоб захистити свої права чи для чогось іншого. В якихось таких фундаментальних протистоянь в українському суспільстві, які би були непереборними, в нас немає. Ми вже вели сьогодні мову, що мову про мову, що і мова не є тим чинником, який розділяє. Тому що держава не має права заставляти людину розмовляти тою мовою, якою хоче держава. Ні, людина собі розмовляє так, як їй зручно. Але якщо громадянин перебуває на державній посаді, він повинен, власне, діяти відповідно до етикету службовця державного, розмовляти українською мовою і тому подібне. З часом ми прийдемо до того, що люди будуть, власне, не лише знати, а будуть і розмовляти своєю рідною мовою. Є певні проблеми, які дуже часто вкидають, і вже про це ми так само сьогодні говорили, за меж України. На сьогодні найбільша проблема, без сумніву, це проблема Росії, проблема російсько-української війни. Не було в нас ніколи якихось таких гарячих сутичок. Був студентський Майдан, була акція «Україна без Кучми», була помаранчева революція, була революція гідності до певного етапу, там було все мирно, чинно. Я абсолютно переконаний, що, власне, розстріли, а сьогодні, до речі, і 4 роки минуло, як перші розстріли на Майдані були. Я переконаний, що це технологія російська. Українці ніколи так жорстоко не поступали. Росіяни, ви згадайте, як приходив до влади Владимир Путін, коли кілька будинків підірвали в Росії і все пов'язали з тероризмом, а Путін сказав, що я той тероризм розгромлю, і його раптом всі почали підтримувати. Але це технологія була. І ця технологія певною мірою принесена в Україну, коли захопили Крим, відповідно приєднали, юридично це оформили так, як вважали за потрібне. Потім для того, щоб, мені здається, відволікти нас, українців, і світ від проблеми Криму, почалися проблеми на Донбасі. Донбас не потрібен Росії на сьогоднішній день. Донбас потрібен Росії як своєрідна тривожна кнопка, на яку Росія буде натискати. Донбас буде казати, що в Києві фашисти, геть фашистів, ми змінюємо, ці нам не подобаються, бо прийде якийсь інший уряд, він так само, сподіваюся, буде проукраїнським, власне українським. І тоді натискають в Кремлі кнопку, частина Донбасу, це так зване ОРДЛО, скажуть, ні, це нам не подобається, треба міняти і тому подібне. Тому це проблема певною мірою штучна. Якби ми
Якби в нас на посадах були ті люди, які живуть державою, які переживають за неї, то ми би сьогоднішньої ситуації не мали, бо цього би не допустили. Але оскільки ми вже це маємо, то ми змушені боротися. І сьогодні хлопці і дівчата, до речі, на Донбасі, на Сході, вони стримують оту агресію Путіна. Я би хотів, щоб ми з'ясували один такий момент. Ми дуже часто кажемо, що в усьому винен Путін, що в усьому винен Кремль. Але це неправда. Вони винні, без сумнів. Але їх підтримує народ. Проблема в народі. Бо коли ми хворіємо, нам потрібен рецепт від лікаря. І якщо лікар поставить діагноз вірний нашій хворобі, ми без сумніву вилікуємося. Якщо цей рецепт буде не такий, як потрібно, то ми хворітимемо й далі. Тому я і тут переживаю, щоб не сталося так, що ми всі біди зведемо до Путіна і Кремля. Це неправда. Біде російському народі. І поки буде російський народ, до тих пір будуть в нас проблеми. Мова не йде, щоб ми пішли воювати, бо наші сили, на жаль, не рівні. А мова йде про те, щоб ми собі тут мали в голові ясну картину того, що відбувається. Щоб ми там робили кордон потужний, щоб ми робили якісь укріплення, бо загроза звідти буде йти дуже і дуже довго. І будуть шукати різні проблеми, на які, ну, скажімо так, можна на яких зіграти, щоб якимось чином підважити міцність, єдність української держави. Ми це повинні чітко усвідомлювати. Хочеться провести певну паралель і все-таки повернутися на ті 100 років назад і згадати те, що тоді відбувалося в 1919 році, і що ця незалежність, яку отримали українці, проіснувала досить недовго, і ми її дуже швидко втратили. Важливо зрозуміти, які потрібно зробити висновки, і чи ми ті висновки зробили. І я от навіть зацитую Андрія Іллєнка, який говорив, що я вважаю, що це свято із сльозами на очах, тому що це був час втрачених можливостей. Тоді була проголошена соборність, і з одного боку ми святкуємо День Соборності як певний символ того, що попри все, попри століття окупації, винищення, забуття і розтерзаності між різними імперіями, за першої ж нагодою українська нація відродилася і задекларувала свій потяг до створення єдиної соборної держави. Але з іншого боку, ми не можемо не згадати той факт, що коли 22 січня 19-го року в центрі Києва на Софійському Майдані відбувалися велелюдні демонстрації, в урочистій атмосфері виголошувався акт злуки буквально в той же час – більша частина Західної України була окупована, і через деякий час в Київ зайшли окупаційні більшовицькі війська. Відповідно, ми розуміємо, що це був такий спалах надії серед мороку безнадії. Дивіться, щоб ми зрозуміли, мова йде про юридичний акт. Юридичний акт постання Західноукраїнської Народної Республіки, юридичний акт постання Української Народної Республіки і юридичний акт злуки цих двох держав в одну державу. В 1772 році Австрійська імперія приєднала до себе Галичину. Через два роки вона приєднала до себе Північну Буковину. І приєднала тому, що Галичина, виявляється, під час Буковина під час Галицько-Волинської держави була в складі цієї держави. А оскільки Галичина в складі Австро-Угорщини, то ми маємо безумовне право і на Північну Буковину. Це про роль документа, про роль юридичного акту. Той факт, що ми проголосили свою державу на західноукраїнських землях, це вже позитив. Ця держава проіснувала з 1 листопада і до середини 19-го року. Надто різні сили були. Проти нас виступали з одного боку Польща, з іншого боку Румунія, маю на увазі на Заході. Ми не могли втриматись, тому що надто різні потуги. Крім того, Польщу підтримала, як і Румунію, до речі, підтримала Антанта, тобто західні країни. Що стосується Надніпрянщини, то тут головна проблема – це була Росія. Росія червона, Росія біла. Діяла низка повстанських загонів, були повстанські загони ідейні, які воювали за незалежну Україну, а були просто, які намагалися поживитися. Це взагалі був страшний час. До цього додався тиф. Ви собі не можете уявити, коли Микола Островерхо, Михайло Островерхо, січовий стрілець, писав, коли він хворів тифом, каже, мені в гарячці передає, ніби причувається, здається, що з мене щось змітають віником.
Каже, я не міг сповірити, що ж в мене змітати. Коли він уже якби почав одужувати, там в тій кімнаті був інший чоловік, його побратим, він питається, що то мені таке снилось? Каже, це тобі не снилося. Вибачте, з тебе в очі змітали. Щоб ми зрозуміли, які страшні часи були. І той факт, що все ж таки державність було проголошено, це величезний позитив. Але з іншого боку, ми повинні уроки брати з цього. Не казати, не плакати сьогодні, що було так чи не так. Уроки. А головний урок полягає в тому, що свою державу потрібно захищати за будь-яких умов. Ми, коли говоримо про Голодомор, то ми кажемо, що причина у зловмисній волі Сталіна. Але є глибинна причина. І ця глибинна причина полягає в тому, що у 1917-21 роках на території Надніпрянщини селянство, значна частина населення, поставилася до захисту своєї держави індиферентно. Відповідно, їм все одно, хто прийде. Більшовики російські, чи це буде українська влада, їм головне – землі. Більшовики сказали, дамо все, що хочете. Прийшли й дали, нагодували землею, по саме не хочу. Відповідно, кілька мільйонів людей загинули голодною смертю. Ми повинні чітко прослідковувати ті речі. Ще раз наголошую, уроки брати з нашої історії і старатися оті наші помилки більше ніколи не повторювати. В цьому роль тих подій, яка була. А не, власне, поетизувати чи ще щось. Поетизувати, хай поети поетизують. Але науковці, чи це політологи, чи це історики, повинні чітко відслідковувати всі ті тенденції, які мали місце. На жаль, певні тенденції ми і сьогодні прослідковуємо. Хто як може, так намагається боротись. Хтось йде на передову, відповідно, воює проти ворога. Хтось працює волонтером. А комусь це все байдуже пускають ті салюти вночі, незважаючи на смерті хлопців. Трохи не щоденне проливання крові і тому подібне. Головне, як ви кажете, те, що українці вміють об'єднуватись навіть в таких важких умовах і разом боротися за власну цілісність і незалежність. Ми знайшли людей в нас в Тернополі, які спілкуються із людьми на Сході і спробували дізнатися, що ж вони думають про це свято і як вони його святкують, як відзначають, і які вони бачать шляхи до об'єднання. Отже, дивимося відеоматеріал. Я є уроженцем Східної України, розумієте, ви знаєте, я неодноразово наголошував, що я зі Сходу, з Луганщини. І зараз для мене це болючі слова, що приєднати Східну Україну до України, бо ми всі розуміємо, що це Луганщина і Донеччина, це є в складі України. А щоб приєднати, я думаю, це слово треба викинути, а зробити набагато краще, що на великій Україні, щоб люди стали краще жити, показати, що тут набагато краще. Не треба їх приєднувати. Вони самі прийдуть до нас і скажуть, що ми єдина цілісна Україна, а ті, хто є загарбниками, вони самі виженуть за межі нашої держави. У мене там багато друзів є, я їх мені віддали від свого серця, я спілкуюся з ними кожен тиждень, обговорюємо різні теми. І, наприклад, цю тему, що ви зараз озвучили. 4 роки війни. Їм то все вже там набридло. Жити постійно в страху, постійно під дулами автоматів і підчинятися якомусь невідомому сусіду, котрий диктує умови свого життя. Розумієте? Жити постійно, не знаючи, що очікуватися, що буде завтра або буде в майбутньому. Їм не цікава та тема, щоб вже багатьом, щоб приєднатися в склад Російської Федерації. Їм цікаво залишитися вже. Це особисто мої друзі, щоб залишитися в цілісності всієї нашої держави, котра називається Україна. Там, звідки я, взагалі люди не дуже добре налаштовані щодо того, що єдині або не єдині. Їм просто хочеться жити в спокійній, стабільній країні. Їм не важливо, як на Сході, як в Америці. Їм головне, щоб в їхній країні, в їхньому місці було добре, і без війни, і без всяких негараздів. Українська держава, без всяких цих ЛНР, ДНР. Хочеться їм, щоб була стабільність, як і була. І вони так само могли їздити і в Київ, і на Галичину. Вони розказували, як вони любили і вдивувалися Львовом, Чернівцями, як їм подобалися Карпати і ці карпатські настрої.
то вони сумують за всім цим. І те, що вони ізольовані, це ще більше пригнічує. То вони хочуть все те, як було. Я сподіваюся, що тільки в моєму місті були такі несанкціоновані акції, як це в Києві робляться, як ланцюги, а у нас робились підпільно, робили листівки і їх клеїли на будинках і так далі, там, де можна. Поки їх не зірвали, то люди читали про єдність і соборність. Ну, щось в тому плані, що от би повернутися би в Україну і так далі, не бійте, це говоріть. Також сьогоднішнє свято відзначали по всій Україні і на Тернопільщині, зокрема. Зокрема, сьогодні це було на Гусятищині, хоча завжди ми святкуємо на Підволочищині. Традиційно зустрілися на мосту над Збручем делегації з Тернопільщини і Хмельниччини. Дуже приємно, що українці і далі це святкують, і масштабно, і по всій Україні, і в Києві. І хоч ефірний час завершується, я хотіла би все-таки почути декілька коротких слів про те, яким чином нам зберегти таку цю єдність і знайти порозуміння одне з одним. Ще раз повторю свою думку про те, що головним стрижнем має бути справедливість. Якщо наша країна буде справедливою, її полюблять всі. Не лише свої громадяни, але й іноземці. Тому що тут буде справедливість, тут будуть діяти закони. Тут люди будуть, власне, переконані, що їх ніхто не кине в в'язницю без суду і тому подібне. Буде оця справедливість, буде любов до своєї держави, буде усвідомлення необхідності держави, буде соборність вважатися День Соборності одним з найвеличніших свят. Так, це буде ментальне, це буде державне, це буде територіальне. І я думаю, що рано чи пізно, ментально ми, до речі, швидше можемо дійти до того усвідомлення соборності. Територіально тут проблем, очевидно, більше, тому що Росія – ядерна держава, і просто так забрати Крим буде важко. Але, думаю, рано чи пізно всі українські землі об'єднаються в складі єдиної, незалежної, справедливої України. Я дякую вам за цей позитивний настрій під кінець. І глядачам також дякую, що були сьогодні з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До побачення. We'll be right back.